Тільки сонце сяде за обрій і розправить ніч свої крила, навкруги стане затишно і добре. Святий Миколай огорне вас дивом, пригорщу щастя вам подарує, добавить посмішку щиру, у серці кохання вмить завирує, принесе злагоди, успіху і миру. Хай прийде у дім до вас свято, під подушку загляне в колиску, насипить здоров'я багато усій родині, друзям і близьким. Дітвора хай радіє навколо, відкриває дарунки завзято, вас паспортний сервіс вітає із цим безмежно чудовим святом.